ДТП у Львові. На проспекті Червоної Калини автомобіль вилетів з дороги та в'їхав у міст. Як повідомляє Варта, один з посиланням на слова водія, він їхав вночі. Машин майже не було. Із середньої смуги руху перелаштувався в правий ряд на допустимій швидкості. Як раптово помітив прибиральну машину комунальної служби без маячків і будь-якого освітлення. Водій вивернув кермо, щоб об'їхати, але занадто різко. Тому транспортний засіб і відкинуло. Внаслідок аварії ніхто не постраждав.